Юрій Любаров, начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. В січні створив свій ютуб-канал «Старий Миколаїв», у випусках якого розказує історію рідного міста. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І хотіла б розказати, що не втомлююся я дізнаватися, що ви якісь унікальні проекти створюєте. То були і пісні, і по-різному там ставитесь до того, що відбувається у нас в Миколаєві, так висловлюєте свою думку. І тепер розказуєте історію Миколаєва. Ну, я взагалі цікавлюсь цим питанням вже дуже давно, але зараз накопичилась велика кількість якихось там артефактів, які є в мене, є в моїх друзів, є у колекціонерів міста, у краєзнавців. І є така думка, що якщо цей об'єкт, ця історична якась там світлина або відкритка десь захована, то саме те, що її немає. Її треба показувати. І чим більше ми показуємо це іншим людям, то тим більше ми викликаємо таке кохання до історії нашого міста. Тому я і таки зробив таку маленьку домашню відеостудію, яка дуже проста, і зараз, сьогодні, у 21 столітті, зробити свій телеканал, це взагалі дуже просто. Це може будь-яка людина, в якій є якийсь там досвід або навички з роботи з камерою, з телефоном, з ноутбуком. Тому ось ця телестудія. Тобто студія, ось ці три об'єкти ваші. Ось такий, ось така камера, який такий рибій глаз, широкий об'єктив. Це монітор, на якому можна бачити, що відбувається. Це штатив, який там можна так поставити, можна там кудись там причепити, і все. І телефон, з якого там фотографую для того, щоб потім викладувати ці світлини на сайт. У мене є сайт музей.мк.ua, і на цьому сайті можна побачити ці світлини і розглянути їх більш детальніше, ніж це відбувається на ютуб-каналі. Так, я зрозуміла. Ідея виникла, коли зрозуміла, що багато вже так є всього історичного у себе вдома, так знайшли, і варто про це розказувати. Як взагалі складали план? Тому що випуски виходять, якщо я розумію, майже щодня або щотижня, так? Ні, вони немає якогось терміну, тому що це почалось, коли були довгі канікули, це були вихідні після новорічні, тому там було декілька днів, які нічого було робити. І тому я і випускав кожен день. Зараз, коли вже є робота, вже закінчилися свята і ми повернулися до буденних справ, тому це буде там виходити з якоюсь періодичністю, з якою в мене буде вільний час. Але там 2-3 на місяць буде виходити. Так, і перший випуск у вас був про відкритки, так? Те, що було виходило в Миколаєві. Що було під рукою, то я хочу зараз, щоб наші глядачі також переглянули невеличкий фрагмент саме з цього відео. Є мнение, що ці відкритки були напечатані в 1899 году. В принципі, як і у Поповського. В тому году появились перші відкритки з видами міста. Так от, відкритки сада можна дуже легко отличить от всех остальных. Обратите внимание, они выполнены на таком зеленом картоне, и обязательно на каждом пейзаже присутствует такой белый кружочек. То ли это солнце, то ли это луна, не очень понятно, но вот он на каждом пейзаже присутствует. Это такая отличительная черта, такая фишка, как бы сейчас сказали, этих открыток. Кстати, такие открытки были сделаны с пейзажами многих городов, столиц, поэтому вот Николаев не исключение, вот в Николаеве тоже таких открыток зеленых очень много. Что очень важно, что этих открыток считается, что их вообще 17 штук было. Так, ось так. 17 штук. Ось така розповідь, така повільна, без яких сценаріїв. Я не пишу текстів. Я беру в руки те, що є там під руками, і просто розповідаю. Ось що я бачу, те розповідаю. Це взагалі не телевізійний формат. Це якщо показувати по телебаченню, це буде таке враження, що людина там не підготувалася. Але коли це
в такому в сенсі відеоблогу, uh-huh. відеорозповіді. Ну, це має свого глядача. Я відверто кажучи, половину тих, хто бачить мене, я знаю особисто. Це або мої друзі, або знайомі, або люди, які живуть вже у інших країнах, але цікавляться історією міста. І тому ось це для них. Це для мене, по-перше, я роблю це для себе і для тих людей, які люблять Миколаїв і цікавляться кожною там світлиною, там цікаво дізнатися, що я про це думаю. Вони потім там пишуть мені, телефонують, розповідають, що я не те сказав, або там підправляють мене. Так, ось, до речі, хотіла запитати, тому що бачила, що деякі глядачі також в коментарях інколи виправляють, так? Що кажуть, це трошки не те місце, так? От як ви до цієї реакції, до такої ставитесь? Я і прошу всіх. Якщо я щось не знаю, я не можу знати все і не хочу знати все. Що я знаю, я розповідаю, що ні, додають тих, хто знають. Але іноді це те, що люди кажуть, це правда, іноді їх вимисли якісь, таке спілкування, не більш того. Ніякої історичної, такої там наукової достовірності немає. Так. Реквізит зйомок, ви сказали, це те, що є у вас, у вашій колекції, так, у ваших друзів. Були листівки, також бачили медалі, я пам'ятаю, що якісь пляшечки були у фармацевтів. Це були такі пляшечки різні, які були знайдені в місті Миколаєві і мають відношення до миколаївської фармацевтики або там якийсь там напоїв, які випускалися в місті. Що ж далі? Які ще були? Взагалі трудно, важко сказати, що буде далі. Там є візитівки старовинні, є карти, є там дуже багато, а відкриток взагалі дуже багато. І це дуже цікаво, тому що вони є по серіям. Перша серія – це якраз була перші відкритки Миколаєва 199-й год. А от зараз в мене не менш цікаві, а це фото-відкритки 20-30-х років. Це теж дуже така цікава річ. І що буде з краю, те і буде. Афіші, програмки театральні, значки, якісь там побутовий якийсь там посуд металевий, який випускався в Миколаєві. Все, що є. І от також ще один маємо невеличкий фрагмент про медалі, які були в Миколаєві. Давайте зараз переглянемо. Ну і давайте ще одну інтересну, дуже красиву авторську медаль розглянемо. Миколаєву 200 лет. Це така об'ємна, красивая медаль. Була випущена в год 200-летия Миколаєва в 89-му году. Здесь зображен фрегат. А с обратной стороны мы читаем, что это республиканская регата памяти П.П. Шмидта. Ну и давайте еще, может быть, одну медальку напоследок рассмотрим. Да, вот очень редкая медаль. Вот посмотрите, обратите внимание, с одной стороны написано «Завод имени Носенко», «Кораблик» и такая смеющаяся мордашка. Вместо зубов у нее написано «КВН». Переворачиваем. Победителю КВН-67, город Миколаев. Представьте себе, в городе Миколаеве в 67-м году на заводе имени Носенко, сегодня это Черноморский завод, проходил КВН. И действительно, КВН были в те годы и продолжались даже тогда, когда на центральном телевидении он был закрыт. Ось для того я і викладаю це. Для того, щоб якась людина, яка працювала на заводі у ті роки, або там батько працював, або мати, і хто грав в КВН, могли пам'ятати про те, що це таке було диво, на закритому воєнному заводі в місті Миколаєві грали в КВН. І, до речі, от хотіла б також показати і сказати про те, що от змінюється трошки і ваш формат з кожним випуском, так? Тому що люди пишуть, там десь погано ви, так? Мені підказують, там не бачимо, там ще. Я там зробив там якусь заставку, яка вже таким на початку і на кінці передачі. Але ту пораду, яку мене дають, треба бачити лицо. Обличчя, треба бачити обличчя ведучого, треба цього, я кажу ні. Для цього формату треба бачити об'єкти, які я показую. А хай ведучий буде за кадром. Моє обличчя в цій передачі взагалі там зайве.
Так, і от, на жаль, маємо вже завершувати, але все одно хотілося б від вас почути. От ваш проєкт, цей ютуб-канал, це приклад того, що не варто сидіти просто так у вільний час, а рухатись кудись, створювати щось нове. От, можливо, якось промотивуйте Миколаївці до того, щоб створити щось, якийсь новий проєкт на початку року, щось почати розвивати. Ну, я взагалі дуже цікавлюсь тим питанням, як люди знаходять для себе будь-які мотивації. Ну, ніякі поради не дадуть. Не дадуть того поштовху. Я хочу сказати, що тільки красота дає мотивацію людини жити. І якщо людина у чому би не було, бачить красоту у своєму городі, на дачі, у хобі, у роботі, у жінці, бачить красоту, він цій красоті йде через будь-які перепони. Тому, якщо мені красиво розглядати ці предмети, я буду робити це, незважаючи ні на що. Тому я бажаю усім знайти свою красу. Я вам дякую, дякую за ці поради, за те, що створюєте. Ну, я думаю, наші глядачі тепер будуть слідкувати і більше дізнаватися історію Миколаєва, до того, що це цікаво побачити щось таке раритетне, стареньке, так, і, можливо, десь колись і щось згадати. Юрій Любаров, автор ютуб-каналу «Старий Миколаїв», був сьогодні у нас гостя, тому приєднуйтесь, дивіться і знайомтеся. Можливо, навіть маєте якісь свої листівки чи якісь старі так речі, що можна показати, розказати. Я думаю, ви про це розкажете, так? Обов'язково. Без проблем.